Ернст Теодор Амадей Гофман. Крихітка Цахес на прізвисько Ценобер. Скорочено. Бідна селянка Ліза сідає відпочити після збору хмизу в лісі і нарікає на нещасну долю та злиденне життя, а найбільше – на ненажерливого сина виродка. Хоча це якраз не здавалося дивним, бо дитина мала вже 2,5 роки, але не вміла ще ні ходити, ні розмовляти. Утомлена плакати жінка засинає. Сплячу жінку бачить патронеса притулку для шляхетних дівчат Рожа. Вона ж Рожа Бальверде. Фея Рожа Гожа пожаліла потвору і наділила Цахеса чарівним даром. 3 золоті волосинки на голові робили його на вигляд кращим, ніж він був насправді, та приписували йому неналежні чесноти і успіхи інших людей. Розчісуючи чарівним гребінцем заплутане волосся Цахеса, Рожа Бальверде змінила безрадісне життя нерозумного каліки-бідняка, давши шанс не лише здаватися, а й стати кращим. Прокинувшись, селянка відчула себе надиво бадьорою і сильною. Вона дуже здивувалася, побачивши свою дитину, адже хлопчик був гарно розчесаний і вмів говорити і навіть бігати. По дорозі додому жінка проходила повз оселю пастора. Той, побачивши селянку з хлопчиком, почав хвалити її сина, який здавався йому милою і доброю дитиною. Пастор сказав жінці, що хоче залишити хлопця в себе і виховувати як власного сина. Жінка пробувала говорити йому про потворність дитини, але пастор розгнівався, забрав дитину і грюкнув дверима перед селянкою. Рада жінка поверталася додому без тягара на серці і дивувалася, що це за дива відбуваються з її сином, чому пастор не бачить його потворності. Звичайно, вся таємниця була в чарах патронеси. Це була незвичайна жінка. Розчесавши волосся малому виродку, вона зробила так, що він здавався людям милим і розумним хлопчиком. Серед людей ходили чутки, що патронеса – відьма. Адже відколи вона тут з'явилася, завжди виглядала молодою і красивою. Вона вирощувала незвичайні 1000-пелюсткові троянди і була оточена дивовижними чутками. На думку оточуючих, вона розмовляла з рослинами і тваринами, вміла заговорювати вогонь і воду, а від її чхання в селі скисало молоко. Патронесою притулку її зробив князь, тому вигнати її не могли і мусили з цим змиритися. Та тільки у оточенні князя всі чудово знали, що панна фон Рожа Гожа насправді є тою самою відомою на весь світ феєю Рожа Бальверде. У мальовничій країні князя Деметрія поселилися волелюбні феї, яких привабив її теплий клімат і безтурботність жителів. Та після смерті батька юний Пафнутій запровадив в країні просвітництво. За порадою свого міністра Андреса він вигнав з князівства фей, та все ж одну фею залишив, щоб приносила користь країні. Князь відправив фею Рожа Бальверде у притулок благородних дівчат, і там вона взяла собі ім'я Рожа Гожа Зеленава. Місто Керпес славилося своїм університетом, а всі студенти любили слухати лекції професора природничих наук Моші Терпіна. Після однієї з таких лекцій скромний, розважливий і мрійливий студент Балтазар пішов у ліс, занурений у роздуми. З ним ув'язався веселий студент Фабіан, який підсміювався над закоханістю Балтазара в дочку професора, красуню Кандіду. Це була струнка, висока, лагідна, весела дівчина, яка вміла грати на фортепіано і гарно танцювати. Тому не було дивно, що Балтазар від неї був у захваті. Раптово друзі побачили коня, на якому, здавалося, нікого не було. Але коли кінь прискакав, з нього упав маленький виродок, одягнений у величезні чоботи. Фабіан потішався над виродком, а Балтазару стало шкода його. Балтазар допоміг малюку сісти на коня і присоромив товариша за сміх над потворою. Виродок, а це був Цахес, розсердився і поскакав у місто. Фабіан теж відправився у місто. А Балтазар зустрів професора з донькою, який запросив хлопця на чай, і повідомив, що має приїхати якийсь розумний юнак. Фабіан розпитує людей про маленького виродка, але всі як один заявляють, що бачили тільки красивого хлопця на коні. Балтазар з другом намагаються пояснити людям, що насправді це огидний малюк, але ніхто їх не розуміє. Увечері друзі вирушили в гості до професора, і там знову побачили Цахеса, якого Мош Терпін
відрекомендував як нового студента пана Цинобера. Балтазар нагадав Цахису про падіння з коня, але Цинобер заявив, що він найкращий вершник у світі, видав пронизливий крик і став стрибати по підлозі на четвереньках. Мож Терпін звинуватив Балтазара, що це він кричав і стрибав, і не слухав виправдань студента. Згодом Балтазар пропонує втомленому від розмов товариству послухати його вірші. Та всі хвалять Цинобера за прекрасні вірші. Кандида навіть цілує мерзенного карлика в сині губи. Навіть Фабіан каже другу, що той несправедливий до пана Цинобера, адже його вірші дуже хороші. Оточуючі приписують заслуги Моша Терпіна у постановці дослідів маленькому виродку. Професор піддається загальній омані і бачить у Цинобері, що стоїть поруч із принцем Грегором, особу королівської крові. Крихітка Цегас веде Кандіду до столу. Злий та розгублений Балтазар тікає з дому Моша Терпіна. Балтазар сумує в лісовій глушині. Він починає розуміти, що люди, які бачать у Цинобері все найкраще, перебувають під дією злих чар. Повертаючись у Карепес, Балтазар стикається на проїжджій дорозі зі знаменитим скрипалем-віртуозом Вінченцо Спіоку. Музикант розповідає йому про конфуз, який стався під час концерту, на якому був присутній Цинобер. Вся слава дісталася карлику, і засмучений скрипаль утік з міста. Тікає з Карапесу і друг Балтазара, талановитий помічник судді Пульхер, який вирішив покінчити життя самогубством через те, що втратив обіцяне йому вакантне місце таємного експедитора в Міністерстві закордонних справ. Пульхер розповів, що його мрії про хороше місце розбилися, тому що на іспиті всі хвалили Цинобера, який тільки сопів і сміявся, і віддали йому вакантне місце, а його звинуватили в непристойній поведінці. Балтазар ділиться з товаришем своїми підозрами, і вони вирішують вивести карлика на чисту воду. Друзі почули дивну музику. Лісом їхав незвично одягнений чоловік у блискучій кареті, яку везли єдинороги. Чоловік у багатому вбранні кивнув їм. З його тростини вирвався промінь світла і торкнувся грудей Балтазара. Карета зникла, а Балтазар вирішив, що ця людина зруйнує чари Цинобера. За обідом манери Цинобера, який плямкав і витирав руки скатертиною, так сподобалися князю, що він зробив Цинобера таємним радником в особливих справах. Фабіан розповів Балтазару, що Кандіда заручена з Цинобером, а Балтазар розповів про чарівну карету. Чарівник, який повинен зруйнувати чари маленького виродка, на думку Фабіана, ніхто інший, як доктор Проспер Альпанус. Персонаж ексцентричний, який тільки вдає, що знайомий з містичними таємницями. Та все ж друзі вирушили в заміський замок чарівника Альпануса. Їх зустріли дві жаби, які перетворилися в дідка і стареньку, коли Фабіан кинув в них каменем. І у дверях друзів зустрів страус, який провів їх до лікаря. Альпанус вислухав Балтазара і став шукати зображення Цинобера в книгах. Але там його не було. Тоді Альпанус провів Балтазара до чарівного дзеркала, і студент побачив, як потворний карлик обіймається із Кандідою. Проспер Альпанус пропонує побити Цинобера тростиною. Коли карлик починає корчитися від ударів, то доктор переконується, що той звичайна людина, яка знаходиться під впливом магічної сили. Фабіан висміяв доктора, і той зачаровує його фрак так, що рукава останнього весь час стають коротшими, а фалди довші. Балтазара в місті зустрічає Пульхер і каже, що головного героя розшукують за побиття Цинобера, щоб стратити. Пульхер обіцяє хлопцеві допомогу і відправляє його в село. Кандіда без пам'яті закохується в Цинобера і хоче вийти за нього заміж. Професор надзвичайно радіє, що його донька візьме шлюб із Цинобером. Він сподівається, що тепер теж побудує кар'єру. Пульхер з Адріаном, що був таємним секретарем, стежить за Цинобером. Друзі ховаються в саду Цинобера, звідки бачать, як прекрасна жінка з крилами розчісує волосся малюка. Усередині шевелюри карлика молоді люди помічають незвичайне вогняне пасмо. Як тільки жінка полетіла, Пульхер і Адріан вистрибнули з кущів. Карлик, намагаючись втекти, упав. Ця пригода так його засмутила, що він захворів. Але навіть тоді він не дав лікарю торкнутися його голови. Пульхер пише про цю таємницю Балтазару.
Тим часом князь вирішив зробити цинобара міністром та нагородити його орденом зеленоплямистого тигра. Але карлик такий малий, що на ньому не можна було закріпити орденську стрічку. Тільки театральний кравець зміг закріпити стрічку за допомогою 20 гудзиків. Міністр-цинобер отримує орден з 20 діамантовими гудзиками. Фея Рожа приходить в гості до Альпануса. Проспер Альпанус розповідає феї, як йому вдалося уникнути вигнання з князівства під час насадження просвітництва. Доктор виявляється тією самою людиною, яка колись попередила Рожа Бальверде про те, що відбувається. Доктор, яким захоплюється фея, говорить про цинобера. Альпанус доводить Рожі Гожій, що її дії приносять не добро, а зло всім, хто оточує цинобера. Фея розуміє свою помилку. Пульхер надсилає Балтазару лист, в якому розповідає про те, що карлик став міністром і отримав орден, а мож Терпін завдяки протекції свого майбутнього зятя став генерал-директором всіх природних справ князівства. Товариш також пише про кумедний випадок із цинобером. В зоологічному кабінеті його приймають за мавпу. Судячи зі скуйовдженої зачіски маленького перевертня, крилата жінка перестала займатися його волоссям. Також Пульхер радить Балтазару краще ховатися, бо цинобер не забув образи. Сумуючи за Кандідою, Балтазар приходить у відчай. Та Проспер Альпанус втішає його та розповідає про те, як крихітка Цахес перетворився в цинобера. Альпанус сказав, що фея зробила так, що все прекрасне, що творять інші люди в присутності цинобера, приписується карлику. Але якщо вирвати з голови цинобера три вогненних волоски та спалити їх, чари зникнуть. Чарівник Альпанус дав студенту лінзу, через яку можна було розгледіти волосинки, а потім каже, що повинен буде виїхати з країни до Індії і переписує на ім'я Балтазара свій чудесний маєток. Для Фабіана він залишає черепахову табакерку. Балтазар прокрався в місто до Фабіана, який був блідим та спантеличеним. Всі костюми Фабіана подовжувалися настільки, що їх неможливо було носити. Через це він перестав з'являтися у суспільстві, де уславився марнославним єретиком і баламутом. Його приймали за вільнодумця і погрожували віддати під суд. На щастя, черепахова табакерка руйнує чари Проспера Альпануса. У Фабіана з'являється чорний фрак, який прекрасно сидить на ньому. Прийшов час заручин Кандіди. Балтазар з друзями увірвався в зал, відшукав на голові цинобера три волосини і кинув їх у вогонь. Ніхто в залі не зрозумів, куди дівся міністр цинобер. Народ почав сміятися зі страшної потвори, яка звідкись тут взялася. Князь страшенно розізлився на професора та забрав у нього посаду, бо на заручинах не було цинобера. А розлючений професор намагався викинути малу потвору з вікна. Карлик вирвався і під шалений регіт побіг геть. Кандіда прийшла в себе і впала в обійми Балтазара. Терпін благословив їх, більше думаючи про князівську немилість і злинні. Цинобер ховався вдома і не показувався нікому на очі. Тільки раз він виглянув з вікна, і його тут же побачила Ліза. Вона стала кликати свого синочка Цахеса, а народ сміявся над ним, називаючи його крихіткою Цахесом. Потім обурені люди кинулися штурмувати будинок, або його зловий цинобер потонув у срібному туалетному горщику. У волосі Цахеса запалилася смужка. Після загибелі Цахеса жаліслива фея просить Проспера Альпануса подбати про те, щоб після ганебної смерті Цахеса його вважали за того, за кого завдяки чарам вважали за життя. Так воно і сталося. З великими почестями цинобера поховали, аж всі знову побачили в ньому красення. Ще одну справу владнала фея для матері карлика Лізи. Тепер на її ділянці росте чудова солодка цибуля. Жінка стає постачальницею князівського двору і більше не живе в бідності. Пишне весілля Балтазара і Кандіди пройшло в їхньому новому заміському будинку. Професор Мош Терпін дуже зрадів, як почув, що Проспер Альпанус дарує молодим свій будинок. Мош Терпін вирішив використати його лабораторію для проведення нових дослідів. Фея Рожа дала в подарунок нареченій чудове намисто, що захищало дівчину від роздратувань. Молодяти виглядали надзвичайно щасливими. Увечері Альпанус попрощався з усіма і полетів до Індії у чарівній кареті. Балтазар
пам'ятаючи всі поради мудрого Проспера Альпануса, став чудовим поетом і щасливо жив разом із молодою дружиною. Читала Олександра Кравченко для довідки Biz.ua.